Це схил річки Інгул в районі вулиці Госпітальній у центральному районі Миколаєва. Територія завалена будівельним сміттям. Люди, які живуть поряд, розповідають, до берега регулярно приїжджає вантажівка зі сміттям. Втім, на відео, знятим Володимиром Вашкевичем, видно, з машини висипається земля. Він сказав, а спро себе буде. Здесь никогда этого не было, этой земли. Здесь были тераси. Тут ніколи цього не було. Тут були тераси. Все було приведено в порядок. Зараз ми спостерігаємо буквально метрів 15 від берегової лінії, засипано сміттям, яке падає конкретно вже в річку. Підуть дощі – це стічні води, тобто це екологічна катастрофа. Можливо, вони хочуть засипати частину річки чи перекрити її, або ще щось. Тому що це центральний район, земля дорога. Ходять такі версії, що це не просто стихійне звалище, тобто вони хочуть конкретно тут побудувати якісь котеджі і заробити на цьому. Олександр Рибаченко розповідає, сміття сюди вивозять протягом 2 років. Ночами возять по вулиці. Ночами возять. Вулицею 2 Госпітальна проходять вантажні машини, важка техніка, у людей потріскалися будинки. Дорожнє покриття зруйновано, тобто стосується не тільки екології, а завдається шкода місцевим жителям. А це будинок, який, за словами господарки Марини Романової, потріскався від вантажівок. Коли проїжджає тяжела машина, ходуном... Коли проїжджає важка машина, ходуном ходять всі вікна. Навіть якщо поставиш нові вікна, я не думаю, що це сильно щось змінить. Бо ці будинки не стоять на твердому ґрунті. Вони всі на катакомбах. Весь старий район, і тому найменший рух тут, по дорозі, на жаль, призводить до таких наслідків. Подейкують, що збираються багатоповерхові будинки будувати. Ми взагалі переживаємо, щоб нас всіх не виселили. Раптом розширюватимуть територію. Має бути щось чисте, якийсь порядок просто. У мене дитина грається часто біля річки, і що вона бачить? Купатися там давно вже не можна, так і гратися там небезпечно. Там скло, сміття, і взагалі річка – це не звалище. Керівника фірми, робітники якої, за словами жителів, вивантажують сміття на берег річки Інгул, звати Сергій Крейтор. Нам вдалося з ним зв'язатися по телефону. Чоловік розповідає, вантажівка не його, він навпаки хоче навести лад на цій території, адже планує тут звести будівлю. Хочу, щоб взяти десь собі там, чи купити, чи відвести собі місце під будівництво. У мене такої привички немає такого, щоб возити сміття. На той підставі, з тої ініціативи, щоб туди не возили відходи з вичистив грибних ям і не возили туди сміття. Це мої ворота, я їх лично варив з товаришами, стояли, я купив метал туди, я варив, тягнув сварку, брав електромережу. Від сусідів. Це все робили ми, для того, щоб там був порядок, щоб діти могли нормально там все себе чувствувати. На рибалку ми приїжджали туди, на низ, рибачили там в місті. Тобто мені подобається це місце. А вийде ли все купити чи відвести землю, це вже буде час покаже. Вантажівок є, ніякі сюди не посилають. Друге, великі вантажівки, то виїзд. Виїзд, щоб ви розуміли, ото ворота, де ми говорили, то виїзд з воїнської частини. Там виїжджають і тягачі, і тяжола техніка виїжджає. Раніше при Совєтському Союзі там був артполк, артилерійський полк. Територія, куди вивантажується сміття, належить місту. Голова адміністрації центрального району Олександр Береза говорить, поки що заяв від жителів до нього не надходили. Якщо такі будуть, звертатимуться до поліції. У нас такий дуже щільний контакт з патрульною поліцією. Якщо вдається зафіксувати номери там, автотранспорту, який там вивантажує це будівельне сміття, ми передаємо це на патрульну поліцію, вже там складаються протоколи, патрульна поліція свої протоколи, ми там свої протоколи за статтею порушення правил благоустрою. Насправді ж це проблема не тільки ракетної рощі, тобто до адміністрації регулярно звертаються мешканці там з приводу тих чи інших сміттєзвалищ. Є, наприклад, сміттєзвалища невеликих об'ємів, які ми, звісно, власними силами можемо ліквідувати, враховуючи там об'єм фінансування щорічний. Але є такі стихійні звалища, ну це такі
майже там, я не знаю, полігони, які накопичувались, ну явно не там не 5 років, навіть не 10. Тобто це вже багато років, не один десяток років там відбувається вивантаження. Тобто ті заходи, які вживаються, і там і перекопують туди під'їзди, і періодично влаштовується чергування мешканців місцевих, адміністрація робить там рейди. Ну вони, скажімо так, того ефекту, який би хотілося б, вони не отримують. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.